У 63-й ДПРЧ міста Славутича відбулося оновлення автомобільної пожежної техніки. Дана машина була укомплектована в Україні і направлена до нашого міста, щоб покращити якість виконання оперативної роботи пожежних рятувальників. Даний пожежний автомобіль призначений для доставки особового складу та вогнегасячих речовин з пожежно-технічним озброєнням до місця пожежі та інших надзвичайних подій. Даний автомобіль більш зручний для нашого міста, так як наші квартали заповнені автомобілями в нічний час на парковках. І автомобіль МАЗ, який у нас більш крупніший, він там не може проїхати, дуже незручно. Даний автомобіль краще маневрує, менший по габаритам, тому до місця події будемо приїжджати швидше. За статистикою, щорічно в Україні від пожеж гине близько 2000 людей. Деякі з причин – несправна техніка та необережне поводження з вогнем. Тож напередодні новорічних свят рятувальники вкотре наголошують, щоб запобігти виникненню надзвичайних ситуацій, цивільним необхідно дотримуватися правил пожежної безпеки. Бережіть себе та оточуючих.